Всім привіт! Презентую вам лот кросівки жіночі бренду Jetty. Представлені в різних моделях. Є різні розміри. Розмір від 36 до 41. В лоті 8 пар. Вартість лоту 3620 гривень. Ціна однієї пари 452 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!